А далі будемо говорити про те, що відбувається на українсько-польському кордоні. Гаряче. Так, гаряче. Польські фермери почали протестувати ще на двох пунктах пропуску. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Раніше польські аграрії заблокували пункти Ягодин-Дорогуськ та Раваруська-Хребенне. Нові акції проти везення агропродукції з України почалися неподалік від пункту пропуску Зосін. Там мітингарі дають проїзд не більше, ніж трьом вантажівкам на годину. Також заблоковано рух біля пункту Долгобичів. Там протестувальники пропускають по дві вантажівки на годину в обидва напрямки. Крім цього, знову почалося блокування пункту Медика Шогині. Там вдається проїхати одній фурі на годину.